поговорили про різні стихійні лиха, є таке явище, як сліпий дощ. От він думає, що він падає, а насправді він отак просто цяпає, як через друшляк. Оце я хочу сказати про прес-марафон Володимира Зеленського. Сліпий дощ на посаді президента України. Він думає, що він великий, а він просто цяпає. Я не розумію журналістів, які підписалися під цю клоунаду і бутафорію. Мені писали, чи буду я там акредитуватися на цей так званий прес-марафон в якійсь там забігалівці, мало не вуличної їжі. Що я там забув? Невже мої колеги могли погодитись так легко на роль масовки у зйомках ще одної серії «Слуга народу», де у ролі, власне, масовки дипломовані журналісти, яких на півгодини по 10 штук запускали як баранів на оглядини до царя, щоб там подивитися йому в його прекрасні усміхнені очі. Я такого принизливого способу спілкування з журналістами не пригадую. І я не є прихильник якихось традиційних прес-конференцій, де назбирають, знаєте, 300 людей, а з них 5 людей питання зададуть. Але я також не є прихильником, коли президент моєї країни ось так по приколу взагалі трактує спілкування з ЗМІ, з пресою. Давайте йому надамо нещасному слово. Перше у мене питання, воно буде тільки одне. А так у хлопців і у дівчат буде питання, а можна каву? Класне місце, я перший раз тут. Ми так тільки на картинках бачили. Прикольно. Просто не хотілося якусь таку, знаєте, зустріч офіційну, підготовлені якісь питання, підготовлена зустріч. Я хотів, до речі, я вибачаю, що я трішки запізнився, тому що я хотів чесно. Я бігаю зранку. Ну, зараз є можливість, я переїхав в місто, і я зараз бігаю. Тому я хотів прибіжати, але мені сказали, що це буде неповага до вас, що я буду у спортивній формі. Ну що, в спортивній формі в Адідасці було б ще прикольніше. Ну, слово «прикольно» – це і все, що треба знати про сліпий дощ на посаді президента. А ви знаєте, в принципі, прикольніше було б зробити цю прес-конференцію, наприклад, на Барахолці. Там теж дуже багато дешевих речей, крім президента. Можливо, я поміняв би взагалі формат на зовсім інший. Зробити, наприклад, на атракціоні така каруселя, велике чортове колесо огляду. Значить, президент сидить внизу, заходить в кабінку журналіст. За одне колесо оберту маєш задати запитання. Якщо питання не подобається, то Юлія Мендель, ця прес-секретарка, дівчинка, викидає журналіста з каруселі. Я думаю, це був би прекрасний атракціон. Хоча, якщо взагалі зовсім жартувати на цю тему, то найкраща прес-конференція могла би бути взагалі-то в моргу. Там взагалі питання задають.